Тож, друзі, прийшов час зараз, зараз прийшов час слухати Слово Боже, прийшов час до Слова Божого, і давайте ми помолимось з вами разом. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні вдячні Тобі за те, що Ти є, ми сьогодні молимось Тобі, Боже, ми знову і знову приходимо до Тебе, ми молимось Тобі, щоб Дух Святий торкався серця кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Ти сьогодні говори з нашими серцями, Ти сьогодні торкайся наших сердець в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Я намагатимусь бути сьогодні не дуже довго, швиденько. Сьогодні тема нашої проповіді – Дух Святий зійшов, тож радійте. Дух Святий зійшов. Дух Святий зійшов. Знаєте, я хочу сьогодні проповідувати не просто знову і знову говорити про те, як сходив Дух Святий, як відбувалося свято П'ятидесятниці, як саме воно відбувалося. Ні про це. Не хочу сьогодні говорити про це. Про що я хочу сьогодні говорити? Я хочу сьогодні, друзі, щоб кожен з нас, ми усвідомили, що відбувається, не відбулося, а що відбувається після того, як зійшов Дух Святий. Бачите, тема проповіді є «Він зійшов». Тобто це вже є. Це відбулося. Це факт. Це дійсно так. І далі в проповіді, тут в темі проповіді є «Тож радійте». Чому я маю радіти? Чому саме радійте? Чому це є радість для нас? Чому я сьогодні можу дійсно дякувати Богові за те, що прийшов Дух Святий на цю землю? По-перше, спочатку хочу сказати, що хто для вас не знає, чому це називається свято Трійці? Тому що це свято, коли Бог Отець, Він був явлений під час створення всього світу. Він був тим, хто творив цей світ. Саме тому, коли Авраам зустрівся, він зустрівся з Небесним Батьком. Коли ми бачимо все, що відбувалося, ми бачимо явлення Отця всьому створінню. Потім, коли Христос народився, ми кажемо, Христос народився, славімо Його, да? на Різдво. Що це було? Це було явлення Сина Божого, тобто це було явлення другої особистості Божої, другої особистості Трійці. Саме тому, коли ми бачимо, як Ісус Христос, Він приймає водохреща, що ми чуємо? Ми чуємо голос Небесного Батька, який каже, це є Син мій улюблений, в якому є моє благовоління. Тобто ми бачимо, як зустрічаються дві особистості, Батько і Син. Але що ми мали у той день, П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий? Ми мали прояв або виявлення Духа Святого, який є третьою особистістю Трійці. І отут вони всі три зустрілися разом. Тобто всі три, Батько, Син та Дух Святий, вони були явлені для всього світу. Ви знаєте, є питання Трійці, взагалі, це дуже складне питання. Багато хто з людей, ми не можемо зрозуміти, як це може бути, що три є одним, а один є трьома. Причому кожна з цих особистостей, вона є окрема. І кожна з цих окремих особистостей, всі три вони об'єднуються, вони є одним. Я хочу сказати, друзі, ніколи це питання не буде зрозуміло нам, знаєте, так от, щоб ми могли його пояснити комусь. Чому? Тому що це є Божа тайна. І ця Божа тайна, вона є для нас таємницею, і вона залишиться таємницею, доколи кожен з нас ми не зустрінемось з Богом особисто там же на небі. Чому? Тому щоб кожен з нас ми могли розуміти, що такого самого єднання від нас очікує Небесний Батько. Він очікує, щоб кожен з нас, будучи дійсно різними, абсолютно різними, в тілі Христовому, в Церкві Божій, ми могли бути поєднаними, могли бути одним, ми могли стояти поруч один з одним, як одне. Як одне. Знаєте, такий приклад наведу кожному з вас. Задовго ще до початку цієї війни, задовго навіть до 2014 року, якось ми спілкувалися з моєю дружиною, і я казав їй, ми з нею розмовляли про корупцію в Україні. Якщо ви знаєте, це є одна з дійсно з таких негативних явищ в нашій країні. І я дуже вірю, що нам вдасться владнати, нам вдасться перемогти це явище. Я ще не розумію навіть, як саме це має відбутися. Я їй сказав, що один з шляхів, яким це можливо було б зробити, це війна.
Тобто це втрата, величезна втрата, коли олігархи в один день або в один місяць, в один мить вони можуть втратити дуже багато. І вони зрозуміють, що вони не можуть відчувати себе в безпеці. Тобто, зрозумійте, що таке корупція? Корупція – це коли людина, яка робить щось погане, вона відчуває себе у відносній безпеці, тому що їй здається, що я можу подзвонити комусь, я можу, як це, перетереть, я можу з кимось домовитись, і ми порішаємо, перетерти, ми це порішаємо. Ні, друзі, я хочу, щоб ви розуміли, війна, ти не можеш ні з ким домовитись. Ви знаєте, такий був переламний момент, хто пам'ятає Ірпінську, Бучанську трагедію, коли цивільні люди, вони сідали у машини, і вони думали так, я зараз поїду, я ж людина, я ж не буду стріляти в людей. То ми зараз поїдемо, якщо ми зустрінемо росіян, ми з ними щось порішаємо, ми з ними якось поговоримо, ми вийдемо, і вони, все буде добре, все буде класне. І хто знає, що трапилось там? Дуже багато з цих цивільних, вони були розстріляні. Я пам'ятаю, як ми їхали з Бучі, ми їхали, як там це селище, Немішаєво. З Бучі їхали на Немішаєво, я бачив ці автівки цивільних, які були повністю зрішичені. Повністю, там ще кров на сидіннях була людська. Знаєте чому? Тому що ти не можеш домовлятися з тим, хто тебе ненавидить. Це не має сенсу. В цьому немає сенсу. Тому, друзі, коли є проблема, екзистенційна проблема. Нам треба розуміти, що це не час домовлятися. А знаєте, що це час? Це час для змін. Це є час для змін. Це є час змінюватись. Чому я про це сьогодні говорю кожному з нас? Тому що коли Дух Святий прийшов на землю, Він прийшов для того, щоб не просто Христос ходив споміж нас, а Він прийшов, щоб торкатися серця кожного з нас, для того, щоб ми також могли змінюватись. Я хочу вам сказати, коли я чую, кожного разу, коли я чую або промовляю слово «дух», ну, цей вислів «Дух Святий», я завжди очікую, думаю, я завжди відчуваю всередині собі це слово «зміни». Дух Святий, він дорівнює зміни. Зміни, які мають траплятися з кожним з нас. І саме про це я б хотів, щоб ми сьогодні говорили. Я хочу вам нагадати одне місце з Біблії. Хочу нагадати вам Євангеліє від Івана, 16 розділ, 7 вірш. Я знаю, що для вас, Маша, для вас моя українська ще трохи так, опа, це таке диво, але для мене це теж диво. Да, для мене це теж диво, тому що я намагаюся, це не дуже непросто, ви навіть не розумієте, наскільки це непросто, але я хочу сказати вам, нема нічого неможливого, якщо ти довіряєш Богу. Амінь. Давайте ще раз будемо читати, що тут написано. «Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я». Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. Ви знаєте, я думаю, що це була дуже сумна мить для учнів Ісуса Христа, для всіх, хто його оточував, ту мить, тому що їм було так класно. Пам'ятаєте, коли три учня разом з Христом, вони пішли на гору, і там вони побачили, як Христос, він перевтілився, вони побачили його славу, вони побачили сіяння Духа Святого, побачили сіяння Божої слави. І в той самий момент, пам'ятаєте, апостол Петро, що він сказав? Ісус, давай ми тут залишимось. Нам так класно з тобою, нам класно бути тут. І тому, коли Христос сказав, Він каже, краще для вас, щоб я пішов, я хочу, щоб ви розуміли, в той час, в ту мить, всі учні Христа, вони засмутилися. І я розумію так, що кожен з нас, ми б хотіли, нам би дуже, я так чомусь думаю, що кожен з нас, ми б хотіли бути, коли Христос був у втіленні, у цій земному втіленні, коли Він був на цій землі, я б думаю, що кожен з нас, ми б хотіли бути разом з Ним, відчувати Його, чути Його поради, чути Його проповіді. І знаєте, ті проповіді, вони торкались сердець кожної людини. Але чомусь, попри все це, Ісус, знаючи все це, Він каже, для вас краще, щоб я пішов. Я знаю, що для багатьох людей, коли вони чують про християнство для них це щось із знаком плюс завжди. Тобто це щось, так підсвідомо ми сприймаємо християнство, як це щось, що завжди має бути на позитиві. Що завжди має бути позитивним. І дивіться, тут Христос каже дуже дивні слова. Він каже, я розумію, що це погано, коли я піду від вас. І залишу вас, але він каже, це краще. Тобто краще, щоб я пішов від вас. Чому це краще? Чому це саме так?
Чому це, коли ми стикаємось з чимось, що для нас не є позитивним, але Ісус в своєму розумінні, Він каже, в своєму серці, Він каже, це є позитивно для вас, це є добре для вас, це є навіть краще для вас. Саме про це я б хотів, щоб ми сьогодні говорили, і коли ми згадуємо за Духа Святого, коли ми згадуємо за День зішестя Духа Святого. Я хочу ще, але проповідь, вона буде не навколо цього місця писання. Давайте ще прочитаємо далі. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 8 та 11, з 8 по 11 вірш. А як прийде Він? Про кого це річ? Дух Святий. Як прийде Він? Це каже Ісус своїм особисто. Він каже, як прийде Він, світові виявить про гріх, про правду і про суд. Далі. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь світу сього. Цього. Друзі, ми тут читаємо в цих віршах, ми читаємо три найважливіші прояви Духа Святого. Ви пам'ятаєте, цей рік ми говоримо з вами про присутність Божу. Присутність Божу як інструмент, як зброю, яку Бог надав нам, щоб ми могли протистати будь-якій навалі, будь-якій біді, будь-якому нашестю, будь-чому поганому. Тобто присутність Божа – це є те, що захищає нас. Присутність Божа, вона так само має працювати, як для немовля працює його батьки. Коли батьки поруч, немовля спокійне. Знаєте про це? Коли вранці, в цьому місяці, ви знаєте, в травні було багато обстрілів, і одного разу, коли вночі Артурчик наш прокинувся, він побачив, каже, все добре, кажемо, все добре, окей, і ліг спати. Оце віра, да? Дивіться, він просто питає, все добре, ми кажемо, все добре, окей, і він пішов спати, все. І для нього неважливо, що відбувається навкруги, його батьки кажуть, що все буде добре, все буде окей. Тому, друзі, ці три прояви Духа Святого, присутності Духа Святого, вони є надважливішими для нашого життя. Я знаю, що коли щось трапляється погане в нашому житті, ми очікуємо, коли Дух Святий торкається. Я пам'ятаю, як в мене теж була, знаєте, одна така проблема, я пам'ятаю, це ще задовго до війни було. Я одного разу якось дуже злякався з літаків. Це була така, знаєте, це була авіаційна подорож над скелями. І я пам'ятаю це, хтось, можливо, скаже, та що там такого? Для вас нічого, для мене теж до того моменту, це було нічого. Але, коли я сидів, і я побачив, як крилами літак робить отак, коли ти пролітаєш над горами, і коли ти пролітаєш з землі над водою, і з води над землю, там є така трохи неоднорідність повітряних мас. І в цій неоднорідності повітряних мас буває турбулентність. Але все було добре. Я знав, що таке турбулентність. А просто ти сидиш напроти вікна, і у вікно я бачу оце крило. А потім дивлюсь у інше вікно, і там теж така річ. Але ж я знаю, що літаки, вони не мають так робити крилами. Я це знаю, але я це бачу. І ту мить, знаєте, в мені таке так, хопа, щось таке відбулося. Я потім пам'ятаю, наступні 3-4 роки, моя дружина, коли вона купувала квитки, ми мешкали у Сполучених Штатах Америки, коли вона купувала квитки, щоб ми летіли сюди, за 2 місяці я робив так, хоп. Я знаю, як дехто з вас відчуваєте себе під час повітряних тривог. Я спав по 15-20 хвилин на добу. І так, знаєте, я не спав, а так просто хоп, провалився, хоп, прокинувся. І все, 20 хвилин. Мені здавалось, на такому адреналіні, мені здавалось, що я майже виспався. Але я не висипався. Це було спустошення, цілковите спустошення. Я пам'ятаю, я прийшов до Бога, кажу, Бог, це щось незрозуміло. Я ж тобі вірю, я ж знаю, що ти зі мною. Я розумом все розумію, але нічого не можу зробити з собою. Хто відчуває себе інколи так? Твій розум все розуміє, але твоє тіло реагує не так, як твій розум. Взагалі не так. І знаєте, я почав молитися, я знайшов 90-й псалом. У цьому 90-му псалмі я знайшов місце списання, де ангелам своїм заповідає про тебе, на будь-яких шляхах, і я почав молитися, Господи, я проголошувати почав. І тоді Дух Святий прийшов до мене, і він почав говорити. І коли він почав говорити, щось почало відбуватися з моїм серцем, з моїми думками, і потім все прийшло до ладу. Зараз все окей. Така сама турбулентність, нічого не змінилось, такі самі літаки.
але всередині є спокій, є мир, є все добре. Чому я кажу вам про це? Я розумію, що кожен з нас, ми шукаємо проявів Духа Святого в тій миті нашого життя, коли нам погано. Хто молиться і просить, Дух Святий, торкнись мого серця, владнай все, прийди, заспокой. Хто молиться за це інколи? І це, друзі, бачите, ми всі очікуємо проявів Духа Святого. Але сьогодні, ще раз кажу, ще раз наголошую, я сьогодні хочу говорити про прояви Духа Святого, три прояви Духа Святого, які є надважливішими. І мені дуже прикро сьогодні, що ми, як діти Божі, як християни, найчастіше ми забуваємо про саме ці прояви Духа Святого. Найчастіше ми не просто там, не те, щоб зневажаємо, але ми не приділяємо потрібної уваги кожному з цих проявів. І кожен з цих проявів дійсно є надважливішим. Давайте я сьогодні зачитаю про кожен з цих проявів, і давайте будемо розбирати кожен з них. Перше. Гріх, можна, будь ласка, повернути до 9-го вірша. Дев'ятий. Гріх, що не вірують в мене. Дивіться, він сказав, коли він прийде, він світові виявить. Що таке виявить? Виявить, тобто він проявить. Це буде явне його, явне проявлення його присутності. Тобто Дух Святий це зробить. І перша річ, про яку ми читаємо тут, гріх, що не вірують в мене. В кого в мене? В Ісуса Христа. Я думаю, що кожен християнин може свідчити або підтвердити, що життя до зустрічі з Христом і життя після зустрічі з Христом – це абсолютно різні речі. Якщо ви дійсно зустрілися з Христом, хтось може сказати так про це? Я скажу так. До тієї миті, як я пережив народження згори, до тієї миті, як пережив відродження, цю дійсну роботу Духа Святого, яку може зробити тільки Він. Я нічого не можу зробити для цього. Знаєте, є багато людей, які моляться, і вони просять Дух Святий, або Боже, Боже, ти там зміни щось. Можна молитись скільки хочеш, але коли Дух Святий приходить, і ти переживаєш відродження, народження згори, в цю саму мить, друзі, це є перший прояв. І про що він є? Скажіть мені, будь ласка, що потрібно кожному християнину, не християнину, кожній людині відчувати або зрозуміти, усвідомити для того, щоб відбулось народження згори? Свою гріховність. Якщо ми не розуміємо поняття, якщо ми не розуміємо, що ми є гріховні люди, якщо ми не усвідомлюємо цього, я хочу сказати вам, друзі, церква – це буде просто лекція. Лекція, гарна лекція про християнську філософію. Філософію, якщо тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу щоку. І знаєте, це може бути навіть дискусія філософська. А коли треба підставляти, коли не треба підставляти, як це зробити, як коли це не робити? Друзі, коли ти приходиш до Бога і ти не усвідомлюєш, що ти є грішник, ти не усвідомлюєш гріховність, тобто ти не відчуваєш прояв Духа Святого, у цьому питанні, ти не можеш далі йти взагалі. Тобто далі це буде така, знаєте, християнська язичність. Язичність, коли ми молимось Богу через Ісуса Христа, але не маємо цього Ісуса Христа. Кожна людина, яка дійсно хоче стати християнином або відчуває в своєму серці потребу зустрітися з Богом, вона має, по-перше, вперше усвідомити те, що написано тут, про гріх, що не вірують у мене. Це найперший, найважливіший прояв Духа Святого. Найважливіший. Але, скажіть мені, чи можлива зміна курсу, коли людина усвідомлює себе грішним без прояву Духа Святого, без того, щоб Дух Святий зробив щось з серцем людини? Чи можливо це, чи ні? Неможливо. Це є прояв Духа Святого. Та мить, коли ми усвідомлюємо свою гріховність, друзі, у цю мить Дух Святий торкається поверхні нашого серця, він торкається глибини нашого серця, і він приносить це прощення. Він приносить до нас реальність, усвідомлення того, що Ісус Христос на хресті помер саме за мене. Не за все людство, ні, а саме за мене. Саме за мене Він помер. І знаєте, що це має зробити? Я хочу зараз, щоб ви почули мене. Якщо є хтось з вас, хто більше, ніж, я не знаю, 6 місяців, ви вже є християнин, почуйте мене зараз. Сьогодні Дух Святий, пам'ятаєте, сказав, Дух Святий зійшов, тож радійте, да? Тобто Він вже є.
Скажіть мені, будь ласка, чи Дух Святий сьогодні продовжує свідчити людям стосовно гріха? Але знаєте, яка є проблема? Інколи ми перетворюємось, з часом інколи ми перетворюємось, на жаль, на професійних християн. І Дух Святий, інколи навіть християни, дуже багато чую останнім часом людей, християн, які кажуть, Дух Святий перестав зі мною говорити. Дух Святий не говорить нічого мені вже. Дух Святий нічого не говорить. Я хочу вам сказати, є перша річ, про яку Дух Святий говорив, говорить і буде говорити кожній людині. Він буде говорити і вказувати на гріх. Якщо є в житті християнина гріх, найпершим проявом Духа Святого буде не те, що «О, Дух Святий, втішуй мене». Ні. Перше, що він буде робити з вашим серцем, він буде вказувати тобі на гріх. Хтось скаже, але це не так приємно. Пам'ятаєте, що сказав Ісус? Краще, щоб я пішов. Знаєте чому? Тому що він знав, коли прийде Дух Святий, перша річ, на яку він буде завжди вказувати людині, це є гріх. Знаєте, є таке позитивне позитивне християнське мислення. Тобто мислення таке, таким чином, якщо Христос помер на хресті, він не буде більш мені говорити про гріх. Ні, друзі, ні. Він завжди буде говорити тобі про гріх. Знаєте чому? Тому що він знає, що гріх відокремлює нас від Бога. А він цього не хоче. Бог не хоче, щоб ми були відокремлені від Нього. Бог не хоче, щоб гріх стояв між нами та ним. Саме тому, коли ти приходиш у присутність Божу, найпершим проявом Духа Святого, знаєте, що буде? Він буде говорити тобі про якусь темряву, яка, можливо, є в твоєму серці. Ви знаєте, є таке модне слово, яке увійшло, так, знаєте, непомітно увійшло у нашу підсвідомість, воно увійшло у наше суспільство зараз, у наш всесвіт, людство. Толерантність. Знаєте, що таке толерантність? Хто мешкав за кордоном, вони стикнулися з толерантністю, а хто бував там, вони стикнулися, що таке толерантність? Лояльність. Толерантність, лояльність. Так, друзі, Дух Святий, в нього є одна унікальна здатність. Він не є толерантним до гріха. Просто так воно є. Знаєте чому? Тому що Біблія каже, що він є, який дух? Святий. Святий, тобто відокремлений від гріха. Відокремлений. Тому коли він приходить і коли він відчуває гріх, він не може там знаходитись. Але він любить цю людину. О, Бог же ж любить мене. Звичайно, Бог любить. Саме тому Бог, люблячи кожну людину, і якщо ця людина перебуває, або гріх перебуває на території життя цієї людини, Дух Святий, перше проявлення, найперший прояв Духа Святого буде в тому, щоб вказати на цей гріх. Для того, щоб знищити цю людину? Ні. Для того, щоб ця людина могла покаятись. Для того, щоб ця людина могла навернутись від цього гріха, відійти, відокремитись. Я не знаю, побігти від цього гріха, якомога далі стати від цього гріха. Скажіть мені, будь ласка, коли ми вперше покаялись, коли ми вперше прийшли до Бога, навернулись, що він зробив з нашими гріхами? Біблія каже, що він порвав їх, він знищив, він відокремив, як північ від півдня. Він сказав, я не пам'ятаю цих твоїх минулих гріхів. Але чомусь хтось з нас, ми взяли це так, знаєте, буквально, і ми думаємо, якщо він не пам'ятає тих гріхів, то навіть якщо я сьогодні грішу, він теж цього не пам'ятає. Дивіться, Дух Святий, він же ж не дурачок з ярмарки. Він все бачить, городсько, він все розуміє. Саме тому найпершим проявом буде це те, чому Ісус сказав, краще для вас, щоб я прийшов. Скажіть мені, будь ласка, чи бачив Христос серце Юди, коли Юда намагався його зрадити? Він знав це, він сказав, той, хто зараз зі мною поруч, той, хто омакне цей хліб, це блюдо зі мною разом, той мене зрадить. Він знав, що відбувається. І у Юди, чи була у Юди можливість не зробити цього? Так, звісно, вона була. Але Ісус, він був людиною, він не був Духом Святим. І саме тому він сказав, краще для вас, щоб я пішов, тому що коли прийде Дух Святий починає торкатися, він працює з серцем
кожного християнина, кожної людини. Та людина, яка ще не знає Бога, Дух Святий, торкаючись серця, він вказує на її гріховність. А коли ми, як діти Божі, приходимо до Бога, Дух Святий, торкаючись нашого серця, перше, що він вказує тобі, де є негаразд у твоєму житті, де є прихована загроза. Я б сказав так, що таке гріх у житті християнина? Це прихована загроза. Це є прихована загроза. Це є те, що ти не бачиш, не розумієш, але у самий непідходящий момент твого життя воно зробить з тобою погану річ. Дуже погану річ. Коли це вийде назовні, це буде проблема. Величезною проблемою. Тому, пам'ятаєте, хто пам'ятає 50-й псалом? Що там казав у цьому псалмі Давид? Що він пише до Духа Святого, коли він згрішив? Він каже, зміни моє серце. Торкнись мого серця, створи знову цей чистий дух. Він каже, створи це, зміни це. Я не хочу, щоб це відбувалось в моєму житті. Тому я хочу сказати, друзі, не лякайтесь. Я знаю, навіть є люди, які вірять, так, знаєте, вони собі вірять, Дух Святий не буде вже вказувати мені на мої гріхи. Ні, він буде вказувати, тому що він є святий. Але ще раз скажу вам, він вказує на твій гріх не для того, щоб тебе задавити. Він вказує на твій гріх, тобі буде говорити про твій гріх, щоб ти мог позбутися цього гріха. Щоб ти мог прийти до Христа і сказати, Христос, вибач мене, прости мене. Дійсно, цей гріх відокремлює. Знаєте, я хочу дуже, ну, я люблю дуже спілкуватись так відкрито з людьми. Я хочу сказати, сьогодні є така тенденція в християнстві, знаєте, тенденція така, намагаюся зараз підібрати правильне слово, навіть російською. Така тенденція незалежності певної. Знаєте, коли щось відбувається в житті людини, і вони так, ну, тільки щоб ніхто не знав. Я хочу спитати у християн зараз, ви дійсно гадаєте, що якщо ніхто не знає, то Бог про це не знає? Ви знаєте, що він сказав? Те, що ти робиш таємно, про це буде проповідувано з криш, з дахів, осель. Що ти намагаєшся зробити? І знаєте, коли Дух Святий, ми приходимо до нього, є такий, знаєте, є такий досвід у певних християн чомусь, вони приходять до Духа Святого. Дух Святий, все класно в моєму житті. Все класно. Не треба ні про що говорити, все класно в моєму житті. Класно те, що класно, а те, що погано, то погано. Я думаю, що я потім дам вам один з інструментів, через який працює Дух Святий, і чому, до речі, Дух Святий інколи не працює з людьми. Це є щирість. Щирість твого серця. Якщо ти накосячив, будь щирим. Якщо в тебе все гаразд, будь щирим. Але нам простіше бути щирими, коли в нас все круто. Знаєте, інколи навіть люди, якщо ніхто не знає, він зробив щось таке гарне, він знає таке, а ти знаєш, що я зробив? І ми щирі в ці моменти. Хто знає, хто впізнає ці моменти? Коли ми зробили щось класне для Бога. Ми щирі! Ми кажемо, я не хочу, щоб ніхто про це знав, але тобі по секрету скажу. По секрету всьому світу. А коли ти зробив щось погане, і Дух Святий приходить до тебе і торкається твого серця. Боже, не треба про це нагадувати. Мені це неприємно. Це не ти, це диявол прийшов до мене. Перший прояв Духа Святого. Давайте читати Біблію. Можна ще раз 9-й вірш? 9-й вірш. Ще раз можна? То, давайте 8-й вірш. А як прийде, він прийшов чи ні? Він світові. Хто відчуває себе частиною цього світу? Тобто це про мене також, да? Виявить. Знаєте, що таке виявить? Дістане та покаже. Виявить про гріх. Я нічого не додумаю, не домислюю. Воно так є. Ще раз кажу, для тих, хто думає, для тих, хто гадає, що це стосується тільки невіруючої людини, так, це стосується невіруючих людей. І він їм вказує на їхню гріховність. Він нам вказав на нашу гріховність, коли ми прийшли до нього. Але це не означає, що він більше не буде цього робити. Він робить це раз за разом, коли ми приходимо до нього. Тому я хочу сказати, що якщо сьогодні в вашому житті є така річ, яку ви, ну так,
Ну, окей, ну ніхто ж не знає. Я хочу вам сказати, Дух Святий знає. Він знає. Друга річ, друга, можна 10-й вірш, будь ласка, 10-й вірш, 10-й, це 9-й, 10-й, будь ласка. 10-й вірш, тут, тут є такі слова. А про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. Багато, друзі, багато людей в цьому світі, вони переконані у своїй правді. Знаєте про це? В кожного своя правда. Є багато людей. Але знаєте, що робить правду істиною? Правду істиною робить та мить, коли ви помираєте за цю правду. Коли людина, яка має носій цієї правди, вона вмирає саме за цю правду. Знаєте це? Наприклад, хто бачив це відео, коли, я не пам'ятаю, на жаль, як звуть цього героя, який сказав «Слава Україні», його після цього розстріляли. Хто розуміє з вас, що та людина, вона була, я не люблю казати патріотом, тому що, знаєте, це такий вже такий ізбитий термін. Але ця людина щось, вона якось любила країну нашу. Хто розуміє це? Чому ви це розумієте? Тому що ця людина в той момент, що вона могла сказати? Вона могла сказати будь-що. Якщо б вона сказала не ці слова, хто розуміє, що, можливо, цю людину це врятувало? Але ця людина, вона мала глибоке переконання, це була її правда. Вона мала глибоке переконання стосовно однієї цієї фрази «Слава Україні». Тобто поєднала своє життя. Вона поставила цю країну навіть більше, ніж своє життя. І це ми усвідомлюємо. Для цієї людини це є істина. Тому що вона віддала своє життя. Скажіть мені, будь ласка, за що віддав своє життя Ісус? Він віддав своє життя за Божу правду. За Божу істину. Тобто він, саме тому ми називаємо його праведний. Праведним він став тієї миті, коли він сказав, я добровільно віддаю своє життя, тому що я вірю, що те, що сказав Бог, воно є правдою. І знаєте, другий прояв присутності Духа Святого в житті кожної людини, знаєте, чого він стосується? Коли це є невіруюча людина, він приходить і він каже, ти живеш не так, як треба. Ти живеш не так, як треба. Кому з вас до вашого приходу, до вашого навернення до Бога, кому з вас Дух Святий інколи він вказував, він казав, що це не є правильно так жити, це є гріхом, це є неможливо, це є неправильно. Було таке? А чому ми гадаємо інколи, що сьогодні Дух Святий не буде цього робити? Ви знаєте, ще раз кажу, позитивне християнство, воно каже, що зі мною все гаразд. Чому? Тому що Ісус помер за мене. Дивіться. Все гаразд, слухайте мене зараз уважно, все гаразд з тим, що Ісус помер за вас. Але з вами інколи буває не все гаразд. Знаєте, коли не все гаразд? Коли ви живете своєю правдою. Коли християнин починає, навернувшись до Бога, починає жити далі своєю правдою. Тобто втілювати у життя, продавлювати, прогинати, намагатись прогнути Христа під свою правду. Воно так не працює. Воно так не працює. Знаєте, дуже корисним, на мій погляд, є приклад, коли Ісус Христос прийшов, він проявив себе в житті апостола Павла, але ще тоді він був Савл. Пам'ятаєте, які слова він сказав йому по дорозі в Дамаск, коли Савл зустрівся з Христом? Він каже, чого ти йдеш проти рожна? Хто не розуміє, давайте я вам скажу, що таке рожно? Ріжно. Це така дуже довга палиця, спис, дерев'яний спис. І цей спис на кінці, він дуже-дуже загострений. Хтось з вас колись зустрічався з коровами на дорозі? Скільки їм треба посигналити, щоб вони відійшли? Я пам'ятаєш, якось ми їхали в Хмільник, і там, знаєте, було стадо корів на дорозі. Ми чекали десь хвилин 25. І знаєте, як вони пішли? Вони пішли завдяки тому, що прийшов хлопець з батогом і так дав одній другій, і вони пішли. Коли Бог звертався до Савла, він сказав, іди проти рожна. Тобто, уявіть собі, Никіта, йди сюди швиденько. Уявіть собі, що це спис. Костя, давай швиденько. О, красава, молодець. Розумієш, що... Так, да, він зрозумів, про що я. Зараз я віддам тобі. Уявіть, що тут він гострий. Уявіть собі. І ось
Нікіта, він намагається йти у цьому напрямку. Він чомусь, його правда вважає, що там правильний шлях. А Бог, Духом Святим, хоче сказати йому: Нікіта, туди не треба йти. То є хибна правда, то не є істина. То є правда, можливо, твоя, але то не є істина. І що намагається, про що говорив Бог Савлу? Іди сюди. Він каже: тяжко, важко тобі йти проти. Я знаю, куди треба давити. Давай, йди проти, йди. Він каже: важко, важко тобі йти. Бачите, він протикає, кров йде, дуже боляче. Але знаєте, інколи багато з нас, ми намагаємось йти тим шляхом. Але це моя правда. Ви нічого всі не розумієте, я його люблю. Я його зміню. Заради мене він кине пити. Та скоріше ви почнете пити. Разом з ним. Ще не дай Боже і колотись. Чому? Тому що твоя правда, вона не є істина. Вона є лише твоєю правдою. Дивіться, можна ще раз 10-й вірш? 10-й вірш, дивіться. А про правду, він каже, що... Хто йде до отця, скажіть мені? Нікіта? Савл йде? Костя? Хто йде до отця? Ісус. Чому він може йти до отця? Тому що його правда є істиною. І він каже: я йду до нього, і мене не побачите вже. Чому? Костя, спасибо, дорогой, благодарю. Чому не побачите? Тому що він каже, це не є. Дякую, Нікіта. Це є незворотнім. Тобто ти не можеш, тільки Божа правда, вона є правдою. Тільки Божа правда. Я не знаю, Боже мій. Як прикро, що як пастор я інколи зв'язаний, знаєте, як це, тайна сповіді. Боже мій, якщо б ви просто, якщо б ви розуміли, якщо б ви мали можливість, якщо я б мав можливість вам інколи розказати, коли приходили до мене люди, і ви знаєте, казали: а я вважаю так. Я говорю: да не робити цього, а я вважаю так. І я знаю, що то Дух Святий через мене намагався сказати цій людині, що не роби так. Але вони: ні, в мене все буде класно, ви нічого не знаєте, я вам не вірю, все буде класно. А потім, знаєте, вони всі так роблять, а потім тихенько, через рік, два, три приходять такі сльози. Допоможіть мені. В мене проблема. І знаєте, в таку мить, ну що сказати? Ну окей, давай я допоможу. Але я чекаю. І коли настає слушна мить, знаєте, що я кажу? Я кажу: ну ти дурак. Ну навіщо ти йшов проти того рожна? Ну навіщо ти намагався продавити свою правду? Ну що воно, стало тобі на користь? І ніхто з них цю мить, вони не кажуть. Всі, знаєте, всі, коли вони косячать, вони не кажуть нікому. А потім, коли все, та все добре, все гаразд, все класно. Та не класно, тому що ти. Як не сказати б гірше. Більшість живучих нині людей обов'язково переконається в тому, що їхня правда була лише їхньою правдою. Але ті, хто приймають правду Бога як єдину безумовну істину, вони знають, що за цим стоїть прояв присутності Духа Святого. Найбільша омана в нашому житті, коли ми намагаємось свою правду представити як істину Божу. Воно так не працює. Не працює. Просто, я не знаю, я не хочу казати «повірте мені», не треба вірити мені, вірте Слову Божому. Але просто, включіться. Я 30 років вже християнин, і 20 років я вже пастор. Як ви гадаєте, якщо після 20 років мого пасторства я кажу людям, що воно не буде так, як ти хочеш, як ви думаєте, я просто це кажу, тому що я такий, опа, а я вважаю інакше? Ні. Ви навіть не уявляєте, скільки в кабінеті, скільки мені доводилося бачити людей, які обрали свій, в лапках, шлях своєї правди, а потім воно як дало їм по затилку, по тилиці. І вони приходили і казали: чого я вас не послухав? А тому що, друзі, не ти зі своєю правдою, дивіться, не я зі своєю правдою пішов до отця, а хто пішов?
Тому Дух Святий кожного разу, як ти приходиш в Його присутність, після того, що Він буде торкатися твого серця стосовно гріха, інша річ, друга річ, яка буде Він робити, Він буде торкатися твого серця стосовно істини Божої. Він хоче коригувати твій життєвий шлях, твою правду на шляхи Божої істини. Це другий прояв Духа Святого. Це не той прояв, пам'ятаєте, хто покаявся, хто прийшов до Бога в 90-ті роки, пам'ятаєте оце? Це не той прояв Духа Святого, друзі. Це не про той прояв Духа Святого. І цей прояв Духа Святого, він торкається самої глибини твоє серця. Самої глибини твого серця. Це не про електричний ток, який ти відчував. Ні. Це електричний ток, який знищує будь-який гріх в твоєму серці. Будь-яку темряву в твоєму серці. І 11-й вірш, будь ласка, давайте звернемось до 11-го віршу. Про суд. Про суд, що засуджений князь цього світу. Хто знає, про якого князя тут йде мова? Про диявола. Тобто він засуджений. Що це означає? Дуже скоро, дуже, я вважаю, я гадаю, що в найближчий час, друзі, ми побачимо дуже яскраву картину. Ця буде картина такою. Ми побачимо дуже багато людей, які довгий час, з початку повномасштабного вторгнення російського, вони мовчали. Ми дуже скоро побачимо цих людей, які будуть кричати ці гасла «Слава Україні! Героям слава!» на всіх кутах. Знаєте чому? Коли всі починають розуміти, хто переможе, всі намагаються стати на боці переможця. Але не тільки, да, перевзуваються. Швиденько. Хто пам'ятає? Дежавю, пам'ятаєте? Опа, одну фуражку одел, потім опа, говорить, хто там, білий? Говорить, вторую фуражку одел. Свадьба в Малиновці. Опа! Ні, друзі, дивіться, що тут написано? І про суд, що засуджений князь світу цього. Я хочу вам сказати, цей світ, згідно Єфесянам, другий розділ, другий вірш, цей світ, він функціонує за правилами та волею князя цього світу, тобто диявола. Тобто невіруючі люди, вони обрали свідомо або підсвідомо, вони обирають для себе обирають шлях князя світу цього. Але якщо ти навернувся до Бога, якщо ти прийшов до Бога, і якщо ти стикаєшся з Духом Святим, що буде нагадувати завжди тобі Дух Святий? Він завжди, до самої останньої миті твого життя, він буде нагадувати тобі. Не обирай не той бік. Дивіться, якщо сьогодні є багато християн, то, знаєте, вони такі розриваються, як та мавпа. Говорить, є гарні, а є розумні. Мені що, розірватися? Є багато християн, то розривається між Богом та цим світом. Ми розриваємось, ми так, знаєте, навпіл. Ми живемо навіть навпіл. І знаєте, що буде робити Дух Святий кожного разу, коли він приходить? Він буде тобі нагадувати. Андрюша, ти обираєш не той бік. Бо той бік, який ти сьогодні обираєш, він вже засуджений. Він вже засуджений. Тобто, ну як би вам сказати? Маю, знаєте, такий приклад знайти гарний, щоб до нас дійшло вже так остаточно. Ну якщо вже програє хтось, ну не треба йти на той бік. Ну, не треба йти на цей бік, ну хоча б на той не йди. І я дуже не розумію, як ми, як християни, дуже часто ми обираємо на той бік. О, моя сім'я, це для мене все. Ну, скажіть, будь ласка, ну, невже ви дійсно в це вірите? Так, це дуже важливо. Але це не є все. Якщо б це було все, знаєте, який відсоток розлучень був би в нашій країні? Нуль. А в нашій країні 60, від 60 до 70% сімей у перші 5 років подружнього життя вони розлучаться. Чому? Тому що це не є все. Я записав собі оце так, знаєте, дав такі пояснення. Дух Святий щоденно в своїй присутності буде підштовхувати нас саме до цього усвідомлення, бо тільки в ньому ми остаточно спрямовуємо наш земний шлях до Бога.
Чому Дух Святий буде нам нагадувати про те, що він вже засуджений, диявол вже засуджений? Щоб ми ніколи, друзі, не були двоєдушні люди. Я хочу нагадати вам одне місце з Писання. Якова 1:8. Якова, перший розділ, 8-й вірш. Можна, будь ласка? Дивіться. Двоєдушна людина, що не постійна на всіх дорогах своїх. Хто така двоєдушна людина? А це християнин, який, знаєте, і між Богом, і між світом. Нашим і вашим за копійку спляшем. От така, знаєте, людина, така, опа! І саме найголовніше, така людина, вона ж завжди собі вигадує, що цього ніхто не знає. Знаєте, як я знаю, як це, який прояв буде всього? Ви будете непостійні на всіх дорогах своїх. З такою людиною тяжко будувати сім'ю. З такою людиною тяжко будувати дружбу. З такою людиною важко будувати бізнес. З такою людиною завжди важко будувати. Тому що ця людина, вона так. Вона танцюрист. Навпіл. Вона завжди в шпагаті. Немає ніякої стабільності. Ні стабільності у відносинах, ні стабільності у слові. Він сьогодні сказав одне, а потім забрав це слово. Чому? А тому, що вона навпіл живе. І це є проблема. Скажіть мені, будь ласка, ці три прояви Духа Святого, чи не є вони важливими для християнина? На мій погляд, на моє особисте переконання, це є надважливі прояви Духа Святого. І вони навіть є більш важливими, ніж інколи, знаєте, просто, о, втіха, мені хочеться втіхи. Та дивіться, якщо ти ці три речі з цими владнаєш, знаєш, яка втіха приходить? Фух, я скажу вам так, найбільша втіха життя, коли ти знаєш, що ти нікому нічого не винен. Знаєте про це? Хтось з вас колись брав кредит? Як ви відчували себе, коли ви його віддали? Втіха, втіха. Друзі, коли ти знаєш, що Дух Святий бачить твоє серце, і він знає, що там нема нічого поганого, така втіха приходить на серце. Так круто. І навіть коли в тебе немає автомобіля або чогось ще, це круто. Я знаю, що хтось з вас, можливо, зараз ви подумали, але інколи буває так прикро. Я хочу сказати, Дух Святий робить і більше навіть. Я просто сказав про три прояви сьогодні лише. Три прояви Духа Святого, які він робить завжди. Якщо ви дійсно хочете відчувати Духа Святого кожної миті свого життя, друзі, зверніть увагу на ці три прояви. Але я, як зазвичай, я не хочу залишити вас без інструментів, як саме це зробити. Я хочу прочитати вам Єфесянам 4 розділ, 30 вірш, Єфесянам 4:30. Я хочу нагадати вам це місце з Біблії і з нього збудувати. Я хочу дати вам 6 простих, дуже простих рекомендацій, які допоможуть вам завжди бути у злагоді з Духом Святим. Жити у злагоді з Духом Святим. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день викупу. Тобто дивіться, ми можемо засмучувати його. Чим ми можемо засмучувати? Своїм відношенням до гріха, своїм відношенням до істини і своїм відношенням до цього земного життя. От ці три речі, про які ми говорили. Ці три речі, друзі, вони дуже засмучують Духа Святого. О, Дух Святий, ти сьогодні казав мені, що я маю вдягнути зелені шкарпетки, а я вдягнув червоні. Я хочу вам сказати, заспокойтесь, це не засмучує Духа Святого. Його навіть не засмучує, якщо він вам казав, іди до тієї людини і говори, проповідуй цій людині, і ви не зробили цього, це не засмучує Духа Святого. Духа Святого не засмучує, навіть якщо, я не знаю, навіть якщо ви зробили, вибачте, навіть якщо ви зробили гріх, це не дуже засмучує його. Знаєте, що дуже його засмучує? Коли ви гріх перестаєте вважати гріхом. Коли він вказує вам на гріх, а ви так, я не тут, а я в доміку. Мене тут нема. Оце його засмучує дійсно. Його засмучує, коли ми викривляємо його істину і кажемо, що він отак сказав, а він так не говорив. Коли ми викривляємо свої земні шляхи, ми кажемо, о, найголовніше для в житті кожної людини – це діти. Ні. Тому що якщо найголовніше діти, то найпрокляті люди, самі прокляті люди на цій землі – це люди, які не мають здатність мати дітей. Ви в курсі про це? Знаєте, що є люди, які фізично не можуть народити дитину? То що, ця людина, вона позбавлена цього? Вона не може бути щасливою? Ні. Тому що найбільше щастя на земному на нашому земному шляху, друзі, є розуміння того, що ми йдемо до Бога.
І які ці поради? Давайте я вам дам ці 6 простих, дуже простих порад. Умови проявів присутності Духа Святого в житті дітей Божих. Перше – довіра. Безумовна довіра. Ти маєш довіряти Богу. Навчитись довіряти Богу. Знаєте, я знаю, що є багато людей, які підсвідомо ми обираємо, особливо християн, ми підсвідомо обираємо свій шлях, тому що нам здається, що наш шлях, він є більш класним. Він є більш класним. Ми не довіряємо Богу, що його шлях, він може бути кращим. Ну, просто не довіряємо. Зараз, дивіться, я дуже дам вам таке, знаєте, слушний приклад цього. Є тут дружини, підійміть руки, будь ласка, дружини. Інколи ви казали своєму чоловіку, треба зробити так. А він зробив по-своєму. Бувало таке? І про що ви думали у ту мить, коли він сказав, я буду робити інакше, а потім ще й накосячив? Я переконую кожного з вас, я впевнений. Знаєте, що ви відчували? Ту мить ви відчували, всі ви відчували, він мені не довіряє. І це є проблема. Так само, дивіться, ви зараз посміхаєтесь, так само з чоловіками. Інколи чоловіків теж клепка є в голові. І інколи ваш чоловік скаже вам, треба робити так. Ні. Треба робити так. Ні. Знаєте, такий мовчазний протест. Мовчазна революція в стакані чайному. Він теж має голову на плечах. І інколи він теж очікує, що ти будеш йому довіряти. Але це довіра людині. Бог очікує, Дух Святий очікує від нас безумовної довіри. Ви знаєте, чому інколи Дух Святий не говорить до вас? Тому що ви йому не довіряєте. Тому що у вашому сценарії йому є місце тільки тоді, коли вам потрібна допомога. І все. А він не хоче, щоб був ваш сценарій. Він намагається написати свій сценарій вашого життя. Саме тому перше, безумовна потреба – це довіряйте Духу Святому. Бачите? Безумовна довіра. Далі, друге. Покора. Повна покора. Навчитися вкорятися Духу Святому. Ви, я не знаю, як ви, я дуже люблю наблюдати за життям. І що я зрозумів, що я усвідомив за мої там майже 30 років християнства? Я усвідомив, і я можу сьогодні дійсно сказати, і що я переконаний в цьому, що жінки більш відкриті для Бога. Знаєте чому? Тому що у жінок покора, вона є не тільки в духовному житті, але вона завжди присутня ще й у земному житті. Коли жінка виходить заміж, вона стає за, тобто позаду свого чоловіка, так? І щоб рухатись разом з ним, їй треба вкорятися. Я знаю, ви навіть не уявляєте собі, як це інколи важко, коли твій чоловік, знаєте, там вихватує дві шаблі, і цими шаблями, як там, нунчаками починає отак махати по життю, а тобі треба йти за ним. І ти розумієш, що не треба так робити, але вона йде. Тому жінки, вони більш відкриті для Бога. Я хочу сказати сьогодні чоловікам, не треба вчитись покорі. Треба вчитись покорі. Що таке покора? Смирення. Йому треба навчатись. Третя, це не умова, це інструмент, який допомагає нам спілкуванню з Духом Святим. Щирість серця та намірів. Пам'ятаєте, я сказав? Знаєте, є така омана у християнстві, одна, у сучасному християнстві, є одна дуже така погана омана. Омана – це заблуждення. Дуже погана. Іноді, ще раз кажу, нам здається, що Дух Святий не в курсі того, про що ми замислили собі. Я хочу вам сказати, іноді молитва про те, що, Господи, я ненавиджу цю людину, вона є більш слушною до Бога або для Бога, ніж молитва, Господи, я так вдячний тобі за все. Хто пам'ятаєте ту історію про фарисея та грішника у храмі? Хто пішов виправданим? Чию молитву почув Бог? Грішника. Щире серце. Я хочу вам сказати, друзі, помиляються ли інколи люди? Я знаю про себе. Я не знаю про вас. Ви, мабуть, що ні. Я точно помиляюсь. Я знаю себе. Я точно помиляюсь. Але знаєте, що завжди мене рятує? Оцей пункт. Якщо я накосячив, я приходжу до Бога, я кажу, Дух Святий, дивіться, інколи я так молюсь. Ну, правду, зараз послухайте. Інколи я молюсь так. Дух Святий, я так хотів, щоб ця людина впала в халепу. Я цього так дуже хотів.
але я прошу вибачення, тому що я знаю, що це було неправильно. Багато людей, вони здатні молитися другою частиною цієї молитви. Дух Святий, ти вибач мене, якщо щось там не було не так. Щось було не так. Можливо, щось було не так. Та ти прийди і скажи, що я ненавиджу цю людину. І я нічого з цим не можу зробити. Можливо, Богу це і потрібно. Можливо, тобі це потрібно. Не треба ходити це казати всім людям. Можливо, це не дуже розумно казати це цій людині, що ви її ненавидите. Ви прийдіть до Бога з цією молитвою. Будьте щирі, щирості свого серця. Але пам'ятайте, після щирості треба бути що? Покорним. Далі, четвертий. Готовність серця чути Бога більше, аніж себе. Як цього не вистачає сьогодні? Боже мій, ми так чуємо, ми так розуміємо самих себе. Ми навчилися емпатії. Ви знаєте, що ми дуже, дуже класні, ми професійні емпатанти. Ми розуміємо свої почуття. Ми так все трактуємо, так все це розуміємо, що так, не так, не так. Друзі, але нам просто треба навчитися чути Бога більше, аніж себе. Просто почути Його. Наступний, п'ятий пункт. Одне слово. Послух. Хто знає, що таке послух? Здатність бути керованим Богом. Здатність бути керованим Богом. В мене є такий досвід. Я вмію, в мене є автомобільні права. Я вмію керувати автомобілем. І хто вміє керувати, ви знаєте, як працює автомобіль. Якщо тобі треба повернути ліворуч, ти просто береш і кермо ти в лівий бік, так? І машина тебе слухається. А хто з вас має автомобільні, як це? Державні права на керування човном? Хто має? Є такі люди? Я маю ці права. І знаєте, як дуже погано керувати човном? Я перші два рази, коли я керував човном, в мене не вистачало терпіння. Знаєте, так, це взагалі, це інший світ. Якщо ти керуєш автомобілем, ти під'їжджаєш, там включаєш поворот і повертаєш. А у човні не так. Ти підпливаєш десь за 50 метрів, і ти потроху, ледь-ледь починаєш керувати, спрямовувати, трохи-трохи. І перші 15-20 метрів він взагалі тебе не слухається. Тому що якщо ти зробиш так різко, знаєте що? Він повертається, і поки ти в інший бік, він повертається на 180 градусів, і ти починаєш плити в іншому напрямку. Я паркував човен перші два рази, я паркував, я не знаю, десь хвилин 30-40. Простіть, як та блондинка. Я 30-40 хвилин, я його, тому що я так хопа, вліво, а він розвертається. Я вправо, він знову розвертається. Я вже не розумію, що робити. Знаєте, друзі, це послух. І інколи ми, як ті човни, знаєте, Бог з нами, як з човнами. Він нас спрямовує кудись, а ми такі... І пішли собі. Взагалі в зворотньому напрямку. Ми ж не керовані, ви розумієте? Ми не керовані взагалі. Є багато християн, їх не можна скерувати. Їх ніяк ти не скеруєш, вони не керовані. Дух Святий, чому ти перестав зі мною спілкуватись? Тому що ти не керований. Тому що навіщо з тобою спілкуватись? Про що з тобою спілкуватись? Про з тобою можна спілкуватись тільки тоді, або про те, з чим ти згодний. А якщо ти з чимось не згодний, то анафема тобі, маранафа. Як з тобою спілкуватись? Зрозуміли, да? Зрозуміла річ. І шоста річ, друзі, спільна дія. Ви знаєте, що Дух Святий, він хоче з нами, я б сказав так навіть, танцювати. А танок – це те, де два партнери мають спільно діяти, так? Вони мають співпрацювати або навіть віддавати першість головному партнеру, а потім йти за ним. Тобто це спільна дія. А якщо у вас так не буде, то завжди у вас буде гопак. Навіть під вальс. Уявіть собі, ваша партнерша або ваш партнер, він танцює вальс, а ви поруч гопак видаєте. Тандра, та-та-та-тара, та-та-та-та. І пішло. Отак от, друзі, в нас буває. Спільна дія – це умова проява Духа Святого в твоєму житті, його присутності. Він має відчувати і бути переконаним, що ти дійсно будеш спільно з ним діяти. А якщо ти не будеш спільно з ним діяти, про що з тобою говорити? О, ні, Дух Святий завжди. Хтось, знаєте, я так думаю, що для деяких людей Дух Святий, він як ліфт. Знаєте, ліфт, він їде.
Коли ви їдете в ліфті, скажіть мені, ви нажали кнопку 10-й поверх. Куди ви очікуєте приїхати? На 10-й поверх. І знаєте, у нас інколи в житті от Дух Святий для нас, як той ліфт, який везе нас туди, куди нам треба. Так я хочу сказати вам, він так не працює. Дух Святий в такому разі, він працює як поламаний ліфт. Ви заходите до нього, натискаєте кнопку, двері зачиняються і наступні 148 годин ви чекаєте там. Поки до тебе не дійде, що воно так не працює. Яка тема сьогоднішньої проповіді? Дух Святий зійшов. Тож, друзі, нам треба радіти сьогодні. І не тому, що Дух Святий – це така паличка-виручалочка Гаррі Поттера. Абракадабра. Фу! Ні. Я радію, тому що я знаю, що сьогодні Дух Святий, він може торкатися мого серця. І він дійсно торкається мого серця. Пам'ятаю, я сказав, Дух Святий – це зміни. Це завжди зміни нашого життя. Це зміни нашої сутності. Це зміни наших цінностей. Це зміни всередині нас. Давайте кожен, ми схилимо зараз голову, ми будемо молитися Богові. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі сьогодні. Боже, наші вуха сьогодні, вони чують те, що Ти хочеш. І я дуже вдячний Тобі, Боже, сьогодні. Я вірю Тобі, що наші серця, вони також мають змогу почути Тебе. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти сьогодні торкався наших сердець. Дорогоцінний Дух Святий, дійсно, торкайся наших сердець. Торкайся, дай нам усвідомити, дай нам зрозуміти всю глибину, Боже, Твого відкриття, Твого откровення. Дай нам це розуміти, дай нам за цим рухатись в ім'я Ісуса Христа. І весь народ скаже Амінь. Амінь.